12 на годинниках підсумуємо першу половину дня цієї суботи. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Тривають інтенсивні бої за Богданівку на Бахмутському напрямку. Ворог не припиняє штурмів. На цьому наголошують у Міністерстві оборони. У відомстві закликають орієнтуватися лише на офіційні повідомлення Збройних сил України. Раніше аналітики Deep State повідомили про захоплення цього населеного пункту. У Міністерстві оборони цю інформацію спростовують. Ситуацію прокоментували і в оперативно-стратегічному групованні військ «Хортиця». Кажуть, ворог намагається прорвати оборону українського війська поблизу Часового Яру. Проте успіху немає. Минулої ночі штурмові групи противника вийшли на північні околиці Богданівки і наразі намагаються закріпитися там. На цей час Богданівка контролюється силами оборони. Штурмові дії противника успіху не мають. Ситуація на Східному фронті загострилася. Ворог посилив наступ, активно штурмує на Лиманському та Бахмутському напрямках. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ. Олександр Сирський відвідав українські позиції, зокрема на Покровському напрямку. Там, каже, ворог намагається прорвати нашу оборону, застосовує десятки танків, бойових машин піхоти. Також застосовує нові підрозділи. Через це періодично добивається тактичного успіху, зазначив головком. Щоб посилити оборону і стабілізувати ситуацію, ухвалили рішення про посилення найбільш проблемних ділянок засобами РЕБ та ППО. Також поповнені запаси дронів всіх типів, протитанкових ракет, переміщені додаткові резерви сил та засобів. Однак нагальним залишається питання технічної переваги над ворогом у високотехнологічних видах зброї. Лише це допоможе перехопити стратегічну ініціативу і перемогти більшого за чисельністю ворога, наголошує головком. Серйозною проблемою залишається і підготовка українських військовослужбовців. Дві людини загинули і 8 поранені у Донецькій області минулої доби. Про наслідки російських обстрілів повідомляє поліція Донеччини. Під ворожим прицілом були Костянтинівка, Нью-Йорк та Красногорівка. Загарбники били з авіації, з реактивних систем залпового вогню та з артилерії. Далі Харківщина. Там одна людина загинула і ще двоє поранені у Куп'янську напередодні. Про це повідомляє Харківська обласна військова адміністрація. Загалом під ворожим прицілом було 20 населених пунктів. Внаслідок удару безпілотника у Чугуївському районі поранені 4 людей, які працювали в полі. Пошкоджена також сільськогосподарська техніка. У селі Липці загарбники воювали з фермерським господарством. Пошкоджені складські приміщення і зруйнована будівля фабрики. Під ворожими обстрілами також було місто Вовчанськ та Ізюмський район. Росіяни 410 разів били по прифронтових населених пунктах Запорізької області. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. З артилерії, з реактивних систем залпового вогню і за допомогою дронів ворог тероризував щонайменше 8 населених пунктів. 4 авіаудари загарбники завдали по Роботиному, пошкоджені приватні оселі та об'єкти інфраструктури. Суми тим часом оговтуються від авіаудару. Напередодні ворог випустив по місту ракети, поруйнований об'єкт цивільної інфраструктури. Вибухова хвиля пошкодила житлові будинки. Надзвичайники ліквідовують наслідки ворожої атаки. Наші рятувальники оперативно ліквідували пожежу, яка виникла в нежитловому приміщенні. А після цього було проведено аварійно-відновлені роботи в 3 багатоквартирних житлових будинках, де проживають виключно мирні українці. Ударною хвилею в їхніх помешканнях були вибиті вікна. Тому наші співробітники за допомогою спеціальних матеріалів тимчасово відновили ці вікна і взагалі впродовж всього дня надавали найрізноманітнішу допомогу громадянам. Понівечені енергоблоки, згорілі трансформатори, розтрощені бетонні стіни і обвалений дах. ДТЕК показав одну зі своїх ТЕС після 2 ракетних атак РФ 22 та 29 березня. Про наслідки руйнувань дивіться у матеріалі наших колег з українського проєкту НВ. Ветку
Ми вважаємо, що це катастрофічні руйнування, тому що пошкодження даного типу обладнання – це рівноцінне пошкодження енергоблоку в цілому. Одне обладнання пошкоджено внаслідок попадання ракети і вибухової хвилі, то більшість обладнань, яке знаходиться кругом, пошкоджено осколками. Ви бачите кругом і приміщення головного корпусу, і сусідні електрообладнання і зв'язки по електричній частині. Тобто масштаби руйнування катастрофічні. Час для відновлення також для різного типу обладнання, він може тривати місяці, півроку і більше, в залежності, тому що такого типу обладнання вже воно не випускає. Відновлення його потребує не тільки відновлення основного обладнання трансформатора, а також відновлення будівлі, конструкції самої будівлі головного корпусу. Російські спецслужби полювали начальника Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна. У цьому їм допомагав місцевий мешканець. Замаху запобігла Служба безпеки. Деталі під час засідання Конгресу місцевих та регіональних влад розповів керівник відомства Василь Малюк. Місцевий мешканець, негідник, який нами був затриманий 10 квітня, організовував разом з ворожими спецслужбами замах на пана Прокудіна. З глибини 12 кілометрів був запущений новий зразок ворожого FPV-дрона. Безпосередньо на місці візуальне спостереження, яке здійснював цей негідник, він і коригував вогонь, по суті, по автівці пана Прокудіна. Все це вдалося задокументувати. Він затриманий на стадії завершеного замаху. Ворожий дрон за рахунок наших РЕБів посаджений. Близько 40 ракет випустили по Ізраїлю з території Лівану. Про це повідомила армія оборони країни. За даними ЦАХАЛ, деякі ракети збили, решта впали на відкритій території. Відповідальність за ракетний напад взяло на себе угруповання Хезбола. Це ліванська шиїтська ісламська організація. Її вважають терористичною низка країн, зокрема США та Європейський Союз. Ліга арабських держав також визнає Хезболу терористичною. Водночас американська розвідка повідомляла, що найближчим часом Ізраїль буде атакований ще й з Ірану. Пишуть, удар може бути здійснений за допомогою 100 безпілотників і десятків ракет. Іран називає це відповіддю на удар по представництву Тегерану в Сирії. Тоді загинули 7 іранських офіцерів. Президент США висловив свою підтримку Ізраїлю і наголосив, що Тегеран своєї мети не досягне. Ми віддані захисту Ізраїлю. Ми будемо підтримувати Ізраїль. Ми допоможемо його захистити. Ірану не вдасться перемогти. Низка країн просять своїх громадян покинути території Ізраїлю та Ірану. Катар, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія та Бахрейн наказали негайно виїжджати. МЗС Німеччини також закликає покинути Іран. Франція просить утриматися від відвідування цих країн, а також Лівану та палестинських територій. Ну а Туреччина оголосила про закриття повітряного простору. Тільки-но США почнуть операцію проти Ірану. Американці вже розгортають свої системи ППО в Йорданії. Новий теракт на Росії може статися найближчим часом, і його готують російські спецслужби. Цього разу ФСБ РФ хоче звинуватити у диверсіях про українських партизанів АТЕШ. Про це повідомили П'ятому каналу представники руху. Проте партизани нагадують, що їхня ціль – лише військові об'єкти окупантів та самі військові. Хто такі партизани АТЕШ і чому на них полюють російські спецслужби – Віталій Залевський розповість. Російські спецслужби готують новий теракт на Росії і знову хочуть збрехати про так званий український слід, як після теракту у Крокусі 22 березня. Тоді бойовики пробралися до комплексу в місті Красногорськ, що в Підмосков'ї, і почали стрілянину. Згодом відповідальність за теракт взяло на себе угрупування «ІДІЛ». Thank you.
Цього разу ФСБ РФ її хочуть звинуватити АТЕШ. Про це п'ятому каналу повідомили джерела руху. Для їхньої безпеки ми спілкувалися з партизанами онлайн-листуванням. Про підготовку до теракту розповіли наші довірені джерела в російських спецслужбах. Крім того, росіяни створили багато фейкових акаунтів, що копіюють оригінальний ресурс АТЕШ. Завдяки цьому вони отримують контакти людей, які схильні працювати з нашим рухом. Диверсії можуть відбутися вже найближчим часом. І це буде справа виключно російських спецслужб. Проукраїнські партизани полюють лише на зрадників та російських злочинців, які віддають накази знищувати Україну. Від початку Великої війни вони провели чимало диверсій. Від ліквідації окремих окупантів до коригування ударів по стратегічних військових об'єктах. Ми мобілізуємо російську армію, щоб розрушити її знутрі. Партизани дали клятву боротися за українську незалежність. І навіть якщо доведеться скласти ворожу присягу, щоб обманути окупантів. Агенти мобілізувалися у різні військові частини РФ. Вороги навіть не здогадувалися, що розповідали цінну інформацію. Наші люди сливають нам списки лічного состава, координати складов з БК. Крім того, засипають пісок в бензобаки російських БТРів і БМП, шаманять в оружейках, режуть аптечки і жгути. Наше движення внутрі Росії продовжує працювати над підривом железної дороги. Саме агенти руху навели удар по Севастопольській бухті 13 вересня торік. Тоді знищили підводний човен «Ростов-на-Дону» та великий десантний корабель «Мінськ». До статистики додали щонайменше 62 знищених окупанти. Також партизани коригували удар по штабу Чорноморського флоту. Ми вже деякий час співпрацюємо з одним із офіцерів РФ, який служить у командуванні Чорноморського флоту. Військовий передавав нам різноманітну інформацію про перебування командування флоту, особисту інформацію про військових та про спільну діяльність командування, до якої має доступ. Після удару по штабу Чорноморського флоту Росії загинули 34 офіцери. Ще 105 окупантів були поранені. Партизани мають список топ-зрадників. За ними ведеться стеження. Знищують їх не лише на тимчасово окупованих територіях, а й у самій Росії. Росіяни дуже налякані. Вони чудово знають про існування партизанського руху та кидають усі сили та засоби, щоб його придушити. Росіяни активізують контррозвідувальну роботу у Криму. Останнім часом туди відправили багато нових груп працівників ФСБ. Центральний офіс ФСБ у Москві край незадоволений роботою кримського управління. Дедалі більший опір кримчан дуже їх турбує. Руха теж перевіряє кожну людину, яка хоче стати агентом. Зазвичай ФСБшники намагаються дізнатися про нашу дислокацію, як точно працює наша мережа, і намагаються вийти на фізичний контакт із представниками руху АТЕШ. Така система допомагає нам фільтрувати засланих козачків. Роботи і завдань у партизанів ще багато. Це сіє паніку серед окупантів і вищого керівництва Росії. Віталій Залевський, П'ятий канал. Сполучені Штати та Велика Британія заборонили імпорт російського алюмінію, міді та нікелю. Ембарго на російські метали охоплює експорт майже на 40 мільярдів доларів. Окрім того, виробники цих металів не зможуть отримувати прибутки з двох найбільших бірж, з Лондонської біржі металів і товарної біржі у Чикаго. Однак санкції не торкнуться запасів уже наявної сировини. Так хочуть уникнути ризиків дестабілізації ринку. Обмеження зменшать можливості Росії заробляти, адже метали – друга за експортом в РФ сировина після енергоресурсів. Легендарна операція ЗСУ, яка вразила світ і налякала окупантів. Два роки тому наші бійці знищили гордість Чорноморського флоту – крейсер «Москва». Допомогли йому піти на дно українські ракети «Нептун». Це була одна з найперших великих перемог у війні з Росією. Як усе було, дивіться далі. Москва перший, дві пробоїни, він встав, зарився, ляжуть на бок. Це були останні години криків окупантів на крейсері «Москва». 13 квітня 2022-го українські бійці провели легендарну операцію поблизу тоді ще окупованого острова Зміїний. Дві крилаті ракети «Нептун» поцілили у крейсер «Москва». Українські військові побачили ціль за 120 кілометрів від берега. Корабель, яким так пишалися росіяни, спочатку горів. Там вибухнув боєкомплект. Пошкоджене судно окупанти хотіли відбуксирувати до порту. Та через серйозні руйнування крейсер почав тонути. А ближче до вечора, 14 квітня, так і пішов на дно. Саме цей флагман російського флоту український прикордонник відправив у всім відомий напрямок у перший день Великої війни.
Нині ж корабель уже 2 роки годує риб у Чорному морі. Він був вкрай важливим для російських окупантів. Довжина корабля – 186 метрів. Це майже 2 футбольних поля стадіону «Динамо». Над цією операцією працювали всі сили безпеки й оборони. Знищення Москви пізніше допомогло визволити острів Зміїний. Головне було, щоб ворог не контролював цю ділянку, тому що на ній знаходились в нього системи радіоелектронної розвідки, спостереження, безпілотні літальні комплекси. Там знаходилась досить потужна військова система ППО, яка робила велику шкоду, скажімо так, могла нанести. Після цього росіяни почали боятися наближатися до нашого Чорноморського узбережжя. Ворог, знаходячись на тій відстані, не розумів до кінця рівень небезпеки. І це так само зіграло нам на руку. Росіяни взагалі дуже погано розуміють натяки. І коли ми вже втопили другий корабель, «Весельбех», приблизно в тому самому районі, тоді нарешті вони зрозуміли, що наближатися ближче, ніж на 100 морських миль, до південного узбережжя нашої країни є небезпечним для їхнього життя. Крейсер – вбивця авіаносця. Його стихія – це океан. В Чорному морі такому кораблю робити нічого. Ну, вони його втратили. Уже через місяць після операції ЗСУ корабель, який тоне, зобразили на поштовій марці. За перші 5 діб українці купили понад 3 мільйони. Це був абсолютний рекорд. Загалом продали 5 мільйонів марок із написом «Руський воєнний корабель. Все». Новина про крейсер заполонила соцмережі. Люди писали жарти та ділилися мемами. Ця операція вже увійшла в історію як одна з найбільших перемог ЗСУ. Віталій Залевський, 5 канал. Не лише кнутом має бути фінансова мотивація для військовослужбовців, які захищають Україну. Доплата 70 тисяч тим, хто на нулі необхідна, наголосив 5-й президент України Петро Порошенко. Зазначив, що «Європейська солідарність» зробила все можливе задля ухвалення цього рішення і тиснутиме щодо питань демобілізації та ротації захисників. Хочу сказати, що сталося диво, бо після того, як ми заблокували процес прийняття закону про мобілізацію, вони відступили, бо вони хотіли гратися. Парламент нібито в стороні, а вони будуть гратися, коли Офіс президента, якийсь міністр, там щось таємно під ковдрою приймуть, ми кажемо ні. Я як автор вніс постанову зобов'язати уряд найкоротший термін вирішити питання 70 тисяч. Хочу наголосити, що і далі ми будемо боротися і за демобілізацію, і за ротацію, і за те, щоб силовики відправили на фронт. Ще один впливовий священник Московського патріархату отримав підозру від СБУ. Це заступник голови синодального відділу зовнішніх церковних зв'язків УПЦМП Микола Данилевич, наближений до митрополита Онуфрія. Що саме інкримінують попу філії Російської церкви, деталі цієї події, а також цікаві факти зі скандальної біографії церковника зібрала Лідія Середюк. Плюс один можливий агент у рясі, до якого навідалась СБУ. Від ранку силовики проводили обшуки у Миколи Данилевича, протоієрея, заступника голови синодального відділу зовнішніх церковних зв'язків у ПЦМП. Власні джерела у правоохоронних органах повідомили 5-му каналу, що попу уже вручили підозру. Згодом СБУ підтвердила офіційно. Після повномасштабного вторгнення РФ протоієрей публічно закликав до співпраці з рашистами, щоб спільно помолитися за здоров'я та благополуччя російських окупантів. За оперативними даними, священник курував розгалужену мережу єпархії УПЦМП за кордоном. Ці установи під прикриттям нібито духовної опіки над українськими переселенцями поширюють пропагандистські наративи РФ. Поширював пропаганду і в своїх соцмережах, а вдома лежали російські документи, розповіли в СБУ. Було знайдено страхове свідоцтво обов'язкового пенсійного страхування Російської Федерації, що свідчить про можливу наявність у нього громадянства держави-агресора. Також знайдено документи, які підтверджують його навчання в дипломатичній академії Міністерства закордонних справ РФ. Після таких знахідок підозру вручили одразу за 2 статтями – виправдовування та заперечення російської агресії і порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, регіональної належності. За це світить до 5 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Біографія у Данилевича багатогранна. Основна діяльність стосується зовнішніх відносин Московського патріархату. Запам'ятався священнослужитель візитом до Вселенського патріарха Варфоломія у 2017-му. Тоді вмовляли не надавати томос Православній церкві України. Їздили цілою делегацією, до якої входив і колишній регіонал, олігарх та водночас диякон УПЦМП Вадим Новинський, який всіляко підтримує філію РПЦ в Україні. За теплі стосунки з РФ Рада нацбезпеки та оборони на Новинського наклала санкції. Рік тому його помітили у Швейцарії на службі в Російській православній церкві Цюриха, яку більше 20 років тому освячував сам патріарх Кирил. І зараз ви просто служите в церкві в Германії, в Швейцарії, да? От по церквам їздите в Європі? Нет? Ну я же просто спрашиваю. Чим я займаюся? Да. Це розговор взагалі віддільний. Під санкціями, до речі, і сам Данилевич, який сьогодні приймав у гостях СБУ. Його діяльність як комунікатора з боку УПЦМП на зовнішній арені найчастіше зводилась до дискредитації Православної церкви України. Коли ПЦУ таки надали томос про автокефалію, Московський патріархат висловлював бурхливе обурення. Дотепер Данилевич просуває тези, буцімто автокефалія ПЦУ незаконна. Натомість усіляко відбілює попів у ПЦМП, повуха заплямованих зв'язками з Росією. І найбільша постать у цій ієрархії – митрополит Онуфрій, який навіть 24 лютого у перший день Великої війни торочив тезу про братні народи. Наші народи, український народ і російський народ, народи, які вийшли з одної київської дніпровської купелі. І самий великий позор для нас, що ми воюємо один проти другого. На камеру намагалися нібито закликати Путіна припинити війну. Водночас у храмах УПЦМП в різних куточках України ховали атрибути руского міра. Кремлівські методички, російські рублі та навіть зброя – це знахідки, які під час обшуків виявила СБУ. Московські попи традиційно скаржились на утиски вірян та нібито безпідставні звинувачення. Однак факти говорять самі за себе. Тоді в УПЦМП відкинули від себе відповідальність за виконання такої пісні, мовляв, віряни вирішили її заспівати, а священики тут ні до чого. Так само відхрестились від тих московських попів, які вже мають підозри за колабораціонізм. Різні люди, ми виступаємо за особисту відповідальність, коли порушує закон того чи іншого члена церкви, а не за колективу. Дякую. І хоч у березні 2022-го Данилевич звернувся до попів у Росії з проханням помовчати про війну в Україні, бо саме росіяни знищують українців, вже всередині того ж року здивував українців своєю версією причини повномасштабного вторгнення. У діях РФ звинуватив представників ПЦУ. Почав нести традиційну маячню, що УПЦМП в Україні утискали, і це нібито дало привід Путіну. Тим часом все більше парафій голосують та переходять до ПЦУ, адже велика війна відкрила очі на справжнє обличчя московських попів. Чи Крим? Ідіть з Богом. Ми всі Божі. А ви думаєте, у нас біси? Я думаю, що біси тут скрізь. А от кількість священників Московського патріархату, які отримали підозри, безупинно росте. Лідія Середюк, П'ятий канал. Бій шкідникам. У Кропивницькому комунальники обробляють зелені зони від кліщів. Через відсутність у місті системних санітарних заходів їхня популяція останніми роками значно зросла. Кліщів, серед яких є заражені хворобою лайма, епідеміологи виявили майже в усіх парках. Шкідники присмоктуються як до тварин, так і до людей, перетворюючи відпочинок на природі у похід до лікаря. Як із небезпекою борються в місті, з'ясовував Володимир Іванченко. Нарешті весна, погода тішить кропивничан теплом, весняне сонечко так і спонукає вийти в парк і подихати свіжим повітрям. Втім, після зими ожила не лише природа, але й підступні шкідники – кліщі.
Кропивничанка Юлія перший контакт із кліщем запам'ятала надовго. Він вкусив дівчину під час відпочинку в лісі. В якийсь момент ввечері я відчула, що в мене почала трохи боліти нога і її тяне. Думаю, ну нічого такого я не робила незвичного і вирішила оглянути. При огляданні виявилося, що в мене є якийсь наріз начебто на нозі, а потім, коли вже присвітили, бо це вже вечір темно було, виявилося, що це кліщ. Кліща Юлія витягла самотужки. Та наступного дня самопочуття погіршилося. Нога опухла настільки сильно, що було важко ходити. В паніці дівчина звернулася до лікаря, який порадив здати аналізи. Результати підтвердили хворобу Лайма. Мені призначили лікування антибіотиками. Це лікування, по-перше, дороге, тому що ліки зараз скільки коштують, і по-друге, це лікування зайняло цілий місяць, тому що після навіть того, як кліщ був позбавлений вже мене, і після того, як я почала приймати ліки, все одно симптоми, вони далі мене переслідували. Тобто мені було погано, в мене була підвищувалась температура, в мене була велика втомлюваність, в мене боліла нога. Видати кліща можуть характерні червоні кільця, біль та свербіж на місці укусу, розповідають медики обласного центру контролю та профілактики хвороб. Тут шкідників досліджують на інфекції. За словами фахівців, у спеку кліщі агресивніші та нападають на людей частіше. Ми вже маємо 82 звернення лише в заклади охорони здоров'я з приводу присмоктування, укусів або нападів кліщів. Ми рекомендуємо, перебуваючи на природі, кожні 2 години проводити самоогляд або огляд один одного, щоб своєчасно виявити кліща. Зволікати при перших симптомах не варто, застерігають медики, адже в деяких випадках інфікований кліщ здатен вбити людину. Крім хвороби Лайма, вони є збудниками низки інших небезпечних недуг. Кліщовий вірусний енцефаліт, марсельська лихоманка, хвороба Міямото і ще 150 інфекцій може переносити кліщ. Уже доведено, якщо кліщ, інфікований кліщ перебував на тілі людини до одної доби, ризик інфікування цими хворобами буде мінімальним. Але якщо кліщ в тілі людини перебував до 3 діб, тоді ризик інфікування наближається до 100%. Боротися з колоніями кліщів у Кропивницькому заходилися місцеві комунальники. Обробляють від шкідників лісосмуги та парки, де містяни гуляють із тваринами. Приблизно вже 15 гектарів ми обробили в нашому місті. На період обробки ми за день розвішуємо об'яви, вказуємо, в який день буде проводитись роботи. І побажання, щоб люди в цей день і на наступний день, як мінімум одну добу, не гуляли зі своїми собаками, котами і не знаходилися в парку. Для обробки бригада використовує спеціальні хімікати. За допомогою парогенераторів репеленти розприскують на траву та кущі, в яких ховаються кліщі. Дезінфекційні роботи фахівці проводять в захисному спорядженні. Захисний костюм, захисна маска і захисні окуляри. Захисні перчатки, щоб не потрапляло воно на шкіру. Можете роз'їсти шкіру, потрапляння в очі теж можуть пекти. Комунальники запевняють, репеленти знищують до 90% кліщів і не завдають серйозної шкоди рослинам. Восени зелені зони від шкідників оприскають повторно. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, 5 канал. Такою була остання інформація в цій годині. Оновлений випуск «Часу новин на п'ятому» вже о 13:00. Тож будьте з нами і не перемикайтесь.